Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Щодо дронів над Кремлем. Все достатньо прозоро і все достатньо зрозуміло, але я все ж таки проговорю. По-перше, безумовно, Україна до цього не має жодного відношення. Тому що ніякої воєнної цінності в таких діях не існує. І по-друге, нам безумовно важливо знищувати всі російські військові об'єкти на окупованих територіях для того, щоб пришвидшити деокупацію цих територій. В цьому є стратегічний задум, стратегічні цілі і стратегічне розуміння. Все інше, і це по-третє, все інше буде трактуватись Російською Федерацією як терористичні акти, які дозволять Російській Федерації виправдати свої масштабні терористичні удари по цивільному населенню, по цивільній інфраструктурі в Україні. І тому, по-четверте, дуже важливо зафіксувати одразу дві дивні події, які стали сьогодні. По-перше, затримання начебто українських диверсантів у Криму, які мали скоювати терористичні акти у Криму. І, по-друге, дрони над Кремлем говорять про підготовку Росією певного інформаційного фону. Певного фону для виправдання своїх масштабних терористичних дій. Тому давайте дивитись, що буде робити Росія. Україна, ще раз підкреслюю, точно не має в якості цілі атаку дронами по Кремлю.